Я спостерігаю багато політичних гасел про створення робочих місць, про будівництво доріг, про будівництво інфраструктури. Тільки за жодним з цих політичних гасел не написано, а як це зробити. Ніхто не дає відповідь на це питання. Будівництво доріг в Україні фінансується за рахунок двох джерел. Перше джерело – це бюджет. Хочу нагадати, що в червні 2015 року я, як прем'єр-міністр, вніс на розгляд парламенту закон про запровадження митного експерименту. Якщо митниця перевиконує доходи, то перевиконання цих доходів по різним областям України йшло на будівництво доріг. Петро Порошенко підтримав цю ідею і збільшив кількість областей під експериментом. А уряд Володимира Гройсмана разом з Володимиром Омеляном реалізовує це. Тобто у нас з'явилось перше джерело. Друге джерело – це дорожній фонд. Він започаткований в 2016 році. Що таке дорожній фонд? Це акцизний податок з реалізованих нафтопродуктів. В поточному році це 36 мільярдів, на наступний рік це ще плюс мінімум 10 мільярдів. Це майже 50 мільярдів гривень. На поточний рік ми плануємо змінити систему адміністрування сплати акцизного збору. Маса сірих заправок. Неймовірні обсяги реалізації контрабандного нафтопродукту. Це все те, що повинно йти в бюджет, але не йде. І тому електронна система адміністрування сплати акцизного збору від виробників і від продавців нафтопродуктів – це те, що повинно бути зроблено в 2019 році. І це збільшить доходи дорожнього фонду і створить можливість для будівництва інфраструктури і нових доріг. Моя відповідь популістам. Хлопці, ви розкажіть, як ви збираєтесь це робити. А якщо ви не знаєте, то подивіться, як ми це робимо. Можете скопіювати з наших програмних принципів і з нашої економічної програми.